Сільська хата художниці досі не облаштована. Жінка ніяк не накопичить грошей на будівництво і ремонт. Але в своїй новій майстерні вона почувається комфортно. Тут усе пахне квітами і травами, бо пані Тамара тепер виготовляє з лікарських та чудодійних рослин обереги для туристів Кам'янця. Материнка і серце, і безсмертник, серце-печінка, безсмертник оцей такий культурний. Тож, тобто все це лікувальні трави? Це всі лікувальні трави. Кожна запашна травинка на робочому столі художниці не просто так. Рослини тут тільки лікувальні і зцілюють вони не лише серце чи інші внутрішні органи, а й душі, в які часто покрадаються недобрі почуття. Від зла, щоб було добро в хаті. Саме з від зла. В якому прояві, наприклад, може бути зло? Ну, заздрість в основному. Це є. Хвороби? Хвороби, так. Хвороби теж. І заодно естетично це виглядає. Саме зараз художниця чаклує над давнім українським оберегом – нерозлучниками. Їх дарують парам, аби ті завжди були разом. А так виглядає ще незавершений оберіг з назвою «Коса». Коли його повісити на стіну в оселі, в помешканні не затримається жоден негатив. У чудодійності своїх оберегів жінка не сумнівається. Каже, відколи переселилася в село та займається таким ремеслом, самої думки стали світліші. Я думаю, що ні, що не проникне. Хочу тільки добра і довершити стройку тут. Усі свої трави, квіти, гарбузи, пеньки та інший природний матеріал художниця збирає сама. Саме в цю пору слід заготовлювати рослини для золотавих відтінків, адже все дозріло та набуло потрібного кольору. Лажу по ярках, по скалах, по лісах, ну в основному по скалах. От безсмертник, материнка – це по ярках, по скалах. Так само і полин, в лісі його немає, тільки по таких придорожних десь таких скалах. А ще має значення, з яким настроєм створюється оберіг, впевнена художниця. Тож до всіх своїх робіт береться тільки зі світлими думками і побажаннями здоров'я і злагоди. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Фурманівки Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.